Вже 2 роки Покровська стоматологія – комунальне лікувальне підприємство. Тут самі заробляють на свої потреби. Тиждень тому через карантин розпорядження міського голови зупинено звичну роботу медзакладу, бо під час стоматологічних процедур ризик передачі будь-якої інфекції збільшується в рази. Оказание неотложной помощи осуществляется. То есть любой пациент, взрослый, ребенок, у которого болит зуб, которому надо удалить зуб, допустим, при острой боли, стоматология осуществляет эту работу, но она проходит не в здании стоматологии, а по проспекту, по улице Мира, дом 30. До карантину послугами стоматології щодня користувалось близько 200 пацієнтів. Зараз на зачинених дверях будівлі висить оголошення. Стоматологія не працює, але безкоштовне лікування отримати можна. В сусідній будівлі по проспекту Миру, 30, в кабінеті спілки Чорнобиль України, веде прийом лікар-стоматолог загальної практики Юрій Грішанов. Як правило, приходять ноги, а як правило, повинні приймати тільки з острої болі. По необхідностям, да, дітей, старичков, ну и кто действительно в этом нуждается в срочном порядке. В основном наши идут пациенты, но есть и из Гродовки, было из Селидова, наши, собственно, районы. Кабінет облаштовано силами працівників стоматології, але працює в ньому лікар з Новотроїцького, який до карантину був в медичній комісії військкомату. І він єдиний лікар загальної практики, що може лікувати і дорослих, і дітей. На робоче місце він приїжджає на транспорті, що виділений для підвозу медиків. Його робочий день триває з 10 до 16. На вчорашній день було 12 чоловік. Буває 6, 10, по-разному. Пацієнт приходить, ми його опрашуємо, деякі навіть приходять з документами. Ми заводимо листочок ежедневний, заводимо карточку, одноразову карточку, і описуємо те, що робить доктор. Кількість пацієнтів, які в ці дні отримують стоматологічну допомогу, в 10 разів менше звичної. І фахівці це пояснюють тим, що люди звертаються до лікаря тільки тоді, коли це дійсно необхідно, наприклад, при гострому болі. Як правило, для пацієнтів жива черга, але можна й записатися на прийом. В наданні допомоги нікому не відмовляють. Ни копейки ни с кого здесь не берется, независимо от возраста, независимо от процедуры, удаления это или что. Все медикаменты предоставлены нами. То есть ну, для работы все, что надо, у него есть, и все это бесплатно. У разі гострого болю або необхідності хірургічного стоматологічного втручання необхідно звертатись у щелепно-лицеве відділення в лікарню інтенсивного лікування. Медики заспокоюють, все в цьому житті закінчується, і карантин теж буде припинено. Коли-небудь.